Але відчуваю, скажімо так, єднання з усім народом, з усією державою, тому що зараз у нас є головна мета – це наша вільна, незалежна Україна. Ці дні – це не тільки третя річниця Майдану, це й друга річниця виходу з Дебальцево. Я з того всього місця вилазив, знаю, що це таке. Ну, важкий день. Взагалі ці три дні – 18, 19, 20 – надзвичайно важкі. І, мабуть, вони до кінця мого життя будуть такі. Та взагалі, не знаю, як вам сказати. Дуже багато яких питань взагалі не вирішено, і розслідування ніби й ведеться, і з одної сторони не ведеться.